Доброго дня. Сьогодні у нас на огляді інвертор 4 кВт, 4 кВт пікова і 2 кВт номінальна потужність 2000 Вт. Зважимо. Кілограми 45 грамів. Зараз без упаковки зважу. Сам інвертор 2339 грамів. Так, має 2 вольтметри, вхідна напруга, вихідна, кнопка включення. І універсальна розетка китайська, європейська, американська, здається, там також. Плюс-мінус. Це 12-вольтова версія. Чиста синусоїда. Досить масивний алюмінієвий корпус, до якого прикручені транзистори. І він уже може ефективно відводити тепло від транзисторів. Зараз розберу і подивимось всередині. Ось так виглядає він всередині. Шість трансформаторів. Так, транзисторів тут у нас 4, 6, 8, 4, 6, 8. 16 штук. Цих, що поменше, і 4 транзистори вон там. Маркування я, напевно, не буду їх розбирати, щоб розкручувати, щоб подивитись. Але там у нас 4 транзистори, які охолоджуються на окремому радіаторі, ну і на корпус також. Всі транзистори через термопрокладки. Через термогуму, скажімо, без термопасти. Пайка досить непогана, якісно виконаний. Місцями є такі криві, криво впаяні плати, але то не критично. Підключення кожного проводу живлення відбувається двома дротами. Переріз їх близько 10 квадратів, ну, має бути 10, а може і 6. В комплекті провода мають 10 квадратів переріз. 10 мм. В паралель підключаються два провода. Є такі два крокодили. Якщо треба для крокодилів, то цей, напевно, відрізається і заново обжати можна. Охолодження двома вентиляторами, які продувають і трансформатори, і транзистори, в принципі. Вентилятори працюють на менші швидкості і потім на максимальній, коли навантаження вже збільшується. Десь, напевно, більше 100-200 Вт. Але потестуємо, бо точно не знаю. Світлодіод роботи і аварії. Підключаю. Під'єднував дріт плюсовий, зажимав і вже все. Відпустилась клема, розболталась, треба зажимати добре. Мінусовий краще зажатий, а плюсовий взагалі не зажатий. Підключив інвертор. 13,3 вхідна напруга. Акумулятори залізофосфатні. 135 ампер-годин ячейки. По 12 вольт в паралель. Плюс, плюс, мінус, мінус. Струм холостого ходу
Півампера. Ну, приблизно півампера. На виході 224 вольти, 225, синусоїда рівно, 50 Гц рівно. Навантажую 500 Вт. Синусоїда на місці. І 45 ампер струм. Зараз порахую коефіцієнт корисної дії. Так, значить, у нас 45 ампер при 12,9 вольт. П'ятсот Вт, а на виході 532. 532 на 580. 91,7% КПД. Охолодження працює. Корпус холодний взагалі. Так, зараз збільшимо навантаження. Так, взяв електрочайник. 1690 Вт. Струм 150 ампер. Так, значить, струм у нас 150 ампер. Рахуємо коефіцієнт корисної дії. 150 на 12,1 вольт. 1815 ватт. 1678 на 1815. 92,5%. Напруга 12,1, струм 150. Ну, транзистори починають нагріватись. Зараз поміряю. Температура. Ну, 1,5 кВт для довготривалого використання, це, напевно, максимум. Досить суттєвий нагрів, я вважаю. При зменшенні навантаження вентилятори продовжують працювати, але в меншому режимі.
Да, зараз спробую ближче до 2 кВт підключити навантаження. Температура зменшилась, вентилятори зменшують свої оберти. Так, спробуємо більшу потужність. Значить, 1670. Ну і 1080 Вт спрацювало перенавантаження. Але секунд 5 попрацював, напевно. Зараз подивимося, який струм буде. Подивимось, тут нам того. Так, пробую ще навантаження ближче до 2 кВт підібрати. Тисяча 12,1 напруга, струм 162 ампера. Синусоїда рівна 49 Гц, 50. Ну, не критично, потрошку нагріваються транзистори. Так, порахуємо КПД при такій потужності. 160 ампер на 12 вольт. 1920. 1780. Дев'яносто 3% майже. При скиданні навантаження АВР підстроює напругу. Скидаємо і трошки відбувається підвищення 332. Ну, але все коректно, більш-менш. Так, скільки у нас температура? До 60 градусів. Довго тривало, я не впевнений. І зверху нагрівся також. 40. Ну, гадаю, десь 1,5 кВт довгочасно можна його використовувати без проблем. А далі вже може бути згоряння. Зараз спробую 2 кВт рівно дати. Так. Тисяча 930 ватт, 171 ампер. Перенавантаження не загорається. Вимкнувся один споживач.
Цілому більш-менш. Зараз спробую запустити насос в скважині. Запуск насоса 1400 Вт. Підключив його до 1000 Вт навантаження. Відпрацював він 30 хвилин, ну, до 50 градусів корпус. Що, в принципі, нормально. Кіловат взагалі без питань. Сильно не нагрівається. 1,5 кВт, ну, не дуже довго тривало, я гадаю. А 2 кВт то взагалі хвилин 5, напевно, максимум бажано. Ну все, ось такий інвертор.